показу «Гастритоп. Гармонія травлення». Мої вітання! З вами Марина Шевлюга і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на п'ятницю, 1 липня. Спонсор показу «Гастритол». «Гастритол. Гармонія травлення». Архітектура України багатолика. На її обличчі відображені усі періоди становлення нашої держави. Найвизначнішою і найошатнішою, безперечно, називаємо ті будівлі і храми, які зводилися ще за часів княжої Русі, як от Києво-Печерська лавра. І сучасні архітектурні митці створюють шедеври, йдучи в ногу з часом. А 1 липня святкуємо День архітектури України. Яку ж погоду вибудує липень саме цього дня, почуємо за мить. Ясні дні радітимуть жителі Заходу України. Львівська область та Закарпаття ледь захмарені. У регіоні сухо. Вночі стовпчики термометрів сягнуть плюс 15, вдень покажуть до плюс 31. Невеликий дощ із грозою пройдуться по території сходу України. І лише на Харківщині сухо та малохмарно. Температура повітря в день становитиме 29 градусів із плюсом, вночі ж до 19, звісно, вище нуля. На півночі України майже безхмарно. На території від Житомирщини до Сумщини абсолютно сухо. Вдень синоптики прогнозують до плюс 30 градусів, вночі ж до плюс 18. Сліпуче сонце огорне центр України, а от опади території від Вінниччини до Полтавщини синоптики не прогнозують. Щодо температури повітря, то нічні плюс 17 змінять 29 градусів в день. Гримітиме і блискатиме майже на всій території півдня України. Опади оминуть лише Миколаївську та Одеську області. Там сухо і малохмарно. Денний максимум становитиме плюс 33 градуси, нічний мінімум – 18 із позначкою плюс. У столиці України малохмарно, а от опади малоймовірні. Нічні ртутні стовпчики опустяться до плюс 20, денні піднімуться до плюс 29. Такою буде п'ятниця, 1 липня. Незважаючи на погоду за вікном, дбайте про погоду в колі ваших рідних та близьких. Щастя вам і до нових зустрічей! Спонсор показу «Гастритоп. Гармонія травлення».